У травні минулого року командир 2-ї ротно-тактичної групи Дмитро Васильєв разом зі своїм підрозділом зайняв оборону на одному з укріп районів Одеської області. Це був для нього початок справжньої боротьби з агресором. В даному районі дислоцируються підрозділення з задачею недопущення прориву в определеному напрямку через определений рубеж піхоти, армії іноземних держав, які можуть понести угрозу суверенітету територіальної цілісності України. Дмитро був професійним офіцером, продовжувачем військової династії. Бойові побратими запам'ятали його чесність, в першу чергу перед собою, людяність у ставленні до підлеглих, принциповість у виконанні поставлених завдань і щиру любов до рідної землі. Підрозділ Дмитра Васильєва відзначився в боях біля Савур-Могили минулого року. Там же молодий командир отримав контузію та був доправлений до військового госпіталю. Після одужання Дмитро повернувся на війну. 31 травня цього року група капітана Васильєва потрапила у засідку терористів. Той бій для Дмитра став останнім. Ворожа куля обірвала його життя. З ініціативою про встановлення меморіальної дошки на честь героя виступив педагогічний колектив Чорноморської загальноосвітньої школи, в якій навчався Дмитро. Ідею освітян підтримала як місцева громада, так і органи влади Комінтернівського району. Важко говорити, важко стояти тут, але хто, як не ми, сказав він, і пішов на війну. Ту війну, яка хоче забрати всіх. Прекрасний цвіт нашої України – молодь. Молодь, яка уособлює наше майбутнє. Діма був не з таких. Він розумів, що якщо не захистити батьківщину, якщо не захистити маму, сестричку, свого маленького племінника – вони можуть зникнути теж. І він стояв. Він насмерть стояв у тих окопах. На урочисте відкриття меморіальної дошки прийшли рідні та близькі Дмитра, мешканці Чорноморського, військовослужбовці 28-ї окремої гвардійської механізованої бригади, представники оперативного командування «Південь», сухопутних військ Збройних сил України. Жиємо, дивиться у шкільний двір, зустрічатиме першокласників і проважатиме випускників. Нехай він буде і останній, щоб ніхто ніколи не вмирав. Не вмирав просто так. Але слава людині, яка вмерла за нас із вами, яка нас тепер там, десь високо-високо в небі захищає від того зла, яке хоче нас захопити. Почесне право відкрити меморіальну дошку надали бойовим побратимам капітана Васильєва. По завершенні церемонії відкриття діти та дорослі поклали до пам'ятного знаку квіти. Шкільний вокальний ансамбль виконав пісню «Мамо, не плач». Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив. Час не лікує, не вистачить і вічності, щоб загоїлися рани і прийшло усвідомлення втрати. Ми повинні не забувати тих, хто віддав найдорожче – своє життя. Людська шана і пам'ять – вони вічні, як і той шлях, куди пішли солдати сучасної війни. Засинайте спокійно, хлопчики, це навічно ваша земля.